шляху. Сьогодні буде тільки обговорення стану дороги. Ніяких не церков, не кладовищ. Сьогодні цих питань не буде підніматися. А без тих питань ми нічого не почнемо тут. Давайте проведемо ці збори швидко, винесемо рішення, постанову, що вона аварійна, що вона небезпечна для життя і так далі. А де хоч один знак стоїть, я звиняюсь. Не зривайте, будь Нема ласка. ж знака там нікого. Які претензії до мене до знаків? Ні, так я Будь скільки ласка, говорила. скликайте збори, і йдіть в кабінети, голосуйте, я не знаю, що добивайтесь. От Ну, що це ж добиваєтесь. я цього хочу, от я добиваюся. Люди гибнуть. Ото аварія яка була. А знака скільки говоримо, поліцейського лежачого зробити, а ви хоч знака поставте, а ноль на масу. Нікому нічого не треба. Ми сьогодні зібралися на підставі статті 39, яка говорить нам про те, що ми маємо право збиратися на громадські збори і обговорювати внутрішні питання. Передчасно повідомивши місцеві органи влади, поліції і сільську раду. Ми її повідомили, ось є заява до сільської ради, вона була завчасно повідомлена, хто хоче познайомитися, і до поліції. Ну, поліції я тут чомусь не замічаю. Немає поліції, це якогось... А це должен був участковий прибути? Чи Да, хтось? це 03.07. Ніхто сюди не Поліція прибуде, оці нікому заяви. не треба, якщо ніхто не зробить. Сьогодні буде одне питання, це обговорення стану дороги. І от для початку зборів нам потрібно обрати головуючого зборів і секретаря зборів. Які у вас є пропозиції на обрання головуючого зборів і секретаря? Головуючий, є пропозиції? Кого обрати? Головуючий і буде вести збор. Є пропозиції? Є пропозиція. Ну, Кажіть. є на замісті. Є на... Немає пропозиції? Тоді я пропоную обрати головуючого збору мене Коваленко Пата Олександра. Ми за. Давайте голосувати. Дмитро Георгійович, це сам ми зараз тут всі все розуміємо. А я візьму цей протокол, піду туди і вони скажуть, що я жулик. Ви розумієте? Вже кажуть. Ні. Хто за? Підніміть, будь ласка, руки, я підрахую. Ну, єдиноголосно. Хто проти? Ага. Ты думаешь, что я не узнал? Вот, Давайте оберемо тепер секретаря збору. Хто І Валічка третя. не потрібно, це секретаря потрібно для формальності, щоб постановити протокол. Буде конечний результат протоколу, згодно. Пишете, сяде після того протоколу. Так, ну, є пропозиції. Ну, так. Хто, Ну, хай жіночка, як вона грамотна, молода. Та не я те, потім що- приготую протокол згодно цього відео, Хай буде принесу, ви секретарем. розпишете. Ну, Да? Хорошо, я розкажу. Поговорила. Молодушка вважає. Записано. Я не приписана. Я теж ні. Як ваша фамілія, ім'я по батькові? Має значення, тут приписано чи ні? Да. Ім'я, Я ж не приписала. ви ж Родом отсюда. Да. Шахара Лариса Павлівна. Мені документи не родом. Що саме? бачите? Я Івана однокурсник зробила. Івана. Лена, а що вона сказала, треба на клуб? Чекайте, давайте зареєструємо спочатку, хто прийшов. Зараз зареєструємося. Так, три такі, Лена? Три? Помер же той лікар. Я знаю, що два померли, сказали, що два. А позже що там було. Зараз я Значить, три секунди. Аня, проходить. Четвертий, ось п'ятий. призначення по батькові. Ставили себе. Що так коли тут Секретаря не хватало, а ти опаздуєш. Аня, сідай. треба було секретаря, так ти... Я вже не. На тебе це не походить. ти опаздуєш. Присаджуйтесь. Зараз ми проведемо реєстрацію. Треба Поставьте хаммера своего. Місяць. Я
Лена, а на якому вона основанні не відкриває підпис? Що вона говорить тобі? Ну а чого ви з нею не побалакали? Ні, Ви так бачили, вона- я думала, що вона сюди йде. Я тут взагалі як бик на красну тряпку, знаєш уже? Да, я. Подивися, як вона. Я з нею можу А ви побалакати що, у адміністрації поговоримо. А що з нею тут Дом говорити? культури сходить, що вони держать, що вона взагалі робить? Що ви мовчите? На таких лохів і розчитано. То вірно, що на локілу. Да. А я, вона вже на мене як на бика, бачиш? Андрій, согласен. Так я ж не думала, що вона розвернеться і поїде. Ага. Я ж думала, вона приїхала. Там сказали наглості, що там для всіх хватить. Сепаратисти. Якщо вони, от ти кажеш, це ж, да, батюшка тут править, а вони там Лена, давай не співають. будемо про батюшку. Поняла? Давай, А вони там поють. А Пата, вони там поють. фамілію секретаря озвуч. А ти хочеш, щоб Да, люди зараз розуміли. тоді підпишемо. Да. Коли йде репетиція, ми проганяємо цю програму, а батюшку хтось визвав. Лорік, Давай не почему у вас нічого не робить? Командуйте ви нею, якщо вас вила Ірина встраює. Макарівна, давайте не Командуйте ви. Я ж відділ культури, нею командую. Відділ Не культури. треба, будь ласка, наговарювати того, що немає. Теж. Давай. Коли йде репетиція, батюшку хтось може визвав. зареєструємося спочатку. Та потихеньку воно хай йде. І ми для всього села робили концерт. Та ви що? Щоб обрати Там ми для всього Шакеру, села робили. Да. щоб обрати І не Шакеру обзиваємо Ларису, нікого сепаратиста. Сепаратисти, а то Ми не так ви- сепаратисти. А ты вообще место тебе ганьба. Ты Давай. место, ты Вино. место ты должна Секретаря. по-другому мыслить. Прошу голосувати, щоб обрати Як Шакеру я Ларису мислю, це моя Пилипчук Ну так то воно й видно. секретарем. Підніміть руки. Хто У мене за? Хто чорті за? що. Сиди. Хто проти? Ви проти? А, ви за? Ну, єдиноголосно за, так. Лариса Пилипівна, поздравляю вас. ви секретар. Давай. Порядок денний, оголошую. Так, зараз це А то по кругу йде, люди запишуться, а ти розказуй по дорогу. Депутат цієї вулиці должна була бути. Чи її не приглашали? Депутати, що живе через дорогу. депутати На повідомлені, саде. сільська рада А де повідомлена. ті депутати? Ну, а чому не приходять? Вони Оце ви должны повинні до них звертатися. Де депутати? Не до нас. Ми не депутати. І не виконуючи обов'язки. Я вже була раз на собранні, не можу сказати. От, Ой, Боже, це не написано. Ну, і я так пишу, я так це Число, рік на- місяць, рік народження. Дай ще. Ні, почекайте, просто рік народження, не дата. Просто рік народження і вулиці. На Власівці. Я написала саме. Давайте реєстрацію проведемо спокійно. Розказуй. Ну, чи ви- Розказуй про проблеми. Розказуй. Для людей, для всіх. Ми зібрали сьогодні по питанню обговорення стану дороги. Кого є які, Ідіть коло мене, Таня. може хтось хоче сказати про стан дороги? Хто що скаже? Про аварійність, про те, що... Я говорю, по сравнению с тем, что раньше было, как маршрутки начали, вообще рассыпались. Матя, я була в Бзові, була в Іванкові, по селу роблять дороги. Люда, моя сестра, вона вона там этим, ти знаєш, голова сільради. По селу повністю. Десь такий вже щебені привезли. По селу роблять дороги прекрасні. Вона говорить, це ваша громада, чому ви не збираєтеся? Ну, якась є державна програма, по-моєму, правильно? Що виділяють гроші зараз, що можна тільки треба робити, щоб громада якісь проявляла ініціативу, і можна це зробити. То мені- А де ж та громада? То Це мені сільської говорять, громади? що ми на якійсь окраїні і до нас це дійде в останню чергу. Я не розумію цього. Люди по селу роблять дороги. У нас центральна дорога, по якій не можна взагалі пішти. Не то, щоб проїхати, пройти вже не Саме можна. інтенсивне, яку Це використовує значить вся запасна банщина. дорога, запасна дорога Київ-Харків вважається. Колись військова дорога була, я так знаю, правильно? І це я не знаю, куди це. Я не об'являю просто. Їдеш трошки до Борисполя, там вже краще. Там, а у нас, наче я не знаю, наче ми Богом забуті, закинуті взагалі. Нікому не потрібно. Тем более район рядом, Барышевский. Район Баршого порядку. Маршрутка ходить, люди їдуть постійно на роботу в Київ, з Києва, Бориспіль. Це жах. А хто-небудь замічав, от з Я не знаю, понеділка куди до звертатися, сьогоднішнього щоб дня фури ганяють, наче розв'язав то мішка. Понеділок, де цілий день отак сюди-туди, сюди-туди, шарабанить. Потім вівторок, я це замічаю, аж з краю живу. Причому фури ці до 12-го, з 12-го року почали їздити. До 12-го не було їх тут стільки. Ну там їхали, допустим,
ізредка, яка то, що треба. А то їздили вони по Харківській трасі, їх там об'їзд є. А тепер вони Там робили ремонт. все поїхали. Вам На стан об'їзд. дороги заважає, який, на вашу думку, стан дороги? Та не те слово. Конечно, заважає, що ж ні. Це ж не Який вам дорога, це, дискомфорт приносить, чи що? це Оце. магістраль смерті. Хіба тут можна їхати по цих вибоїнах? Потім Воно надо, ж- скільки там уже людей гибне? Ось вам недавно. Можна приписати теж, хорошо, це і неізвісно. Потім треба, щоб знаки якісь поставили. Це ж страшно скільки аварій. Це ж на моєму Скільки я говорила за ті знаки, як ми тут хату купили. Так мене ж ізгоєм зробили. Видите ли, я дачників прекратила їхнє безобразіє, тому що вони віддільна республіка, село должно бути розмежоване. Так написано в законі. Коли давали участки, значить мухи віддільно, а м'ясо фарш віддільно. Ні, їм понравилось, видите ли, вони зробили тут 3 метри вулички нещасної. Вони п'яні, як і хочеш, хрести поначіплюють, і це п'яні літають. Раз мені забор поламали, я повинна була через 6 місяців робити. Тоді я почала робити це. А мені сказала, чого ти тут купила. Ладно, хай я трохи, як мені показували, хай я дурна. Ну а тут що, всі дурні живуть у селі? я Це що, напевно, село дураків? Сьогоднішні збори стосуються асфальтної. Так оце все починається з того пата. Я підняла вопрос, де у вас хоч один знак на трасі? Де? Нема. Поставте отам от лежачого поліцейського, там же ж поворот страшний. Нема. Соберіться, це ж іде, це ж все до того. Це ж все дорога. Знаків, нічого. А де воно є? Не треба ніхто нічого. Я покричала. Якщо б я взяла самостійно, то я б зробила. Я б адміністрацію подняла б і зробила. Просто рік народження і все. Слухай, як без очок, а що тепер написати? У мене нічого не мешає. Може зверху Отут написати. рік Бо народження. це село нікому не лучше. Понімаєте, тут кожен сам по собі. Я таке враження. Оце депутат приїхала, подивилась і поїхала. Почому їй не зайти депутату? Почому? Так вона тільки гроші збирає. Посадила тестя, усіх дітей на кладбищі з отакими цими ящиками і збирають гроші. Це нормально? Він в 10 часов вже сидів на кладбищі. Я цей вопрос підняла, сказали, одне заявлення в прокуратурі, і ми займемося. Ну я їх просто пожаліла, щоб ви це всі знали. Я кажу перед людьми. Це законно все? Це не ваш батюшка. Яка різниця? Яка різниця? Прийшов батюшка, потрапив на Общественна робота нікому ніколи не вгодиш. Давайте не будемо відходити від теми, бо зараз почнеться. Хто там що... Да не буде тут ніякої дороги, тут балакати тут не Що можна балакати. зробити Поки для тут. того, щоб ми почали Я ж не... От я приготувався до сьогоднішньої зборів, і в мене готовий проєкт рішення. Ну, і буде загальний протокол, буде проєкт рішення, який в мене підготовлений. І буде проєкт рішення загального протоколу. Тобто Тут парк ми зробити, вас цього вислухаємо, стадіона, вони ви носять. скажете свою думку. Деревья посадить красивые, чтобы я Да. говорю. Ви скажете свою думку, які вийде То в їй в протокол. церкву ходитиме. І будемо звертатися до людей. Хай ці люди скажуть теж свою думку. Водовження і вулиці, і все. А то я не знала, як я От, розтягла. може хтось тут хоче висловити. З вас хтось хоче Я говорю, деревья посадить, чтобы как-то облагородить, чтобы оно красиво было. От так і сказали в адміністрації. Зробіть, хорошо, Хто його буде територію. садити? Сказати Як тут слово. Лена пригласила всіх, щоб прийшли по греблі. То хто прийшов? Ті, що Посадили ходять на дерева, кладбище, їх вбирають, поливати і надо. прийшли. І більш ніхто. Даже за кладбище те саме. слідкувати за станом екології в компетенції сільської ради. Правильно? А в сільській раді треба, щоб була якась людина така ось стояла, ж так, і щоб вона ходила, посіла, полювала, А мені це говорить, а це мені така. Як я купила, перепалила 50 тисяч, так я ніхто. А ця що даром зараз за бутилку землі? Так вона тут Дайте була- людям висказати. Чуєте, беруть 3000 за похорон дачники. І потім от футболють, прошу прочистити дорогу. А у мене нічого, при чому тут я? Що це за розговори? Що це таке? Одні, але не усі. Дівчата, людина хоче сказати слово. Дорога дійсно погана, дорога аварійна. Можна зробити дорогу, можна зробити тротуарчики, можна між дорогою і цією зробити зелену зону, посадити дерева. Кожен, хто живе рядом, хто не байдужий, можна за всім слідкувати. І треба це робити. І треба робити, і що робити, от хай нам молода людина, якщо розумна, хай підкаже, ми підтримаємо. Але я б хотіла сказати, що, наприклад, не дай Бог, осінь, весна, чи йде великий дощ,
скора чи пожежна, ще кое-як проїде по цій дорозі. Но на вулиці й провулки заїхати неможливо. не можна. Тому, можливо, дешевше завести щебень, зробити вулички. І, звичайно, паралельно добиватися, бо робити ремонт цієї дороги і класти асфальт – це дуже економічно дорого. А завести щебень – це набагато дешевше. Я сама дорожник, я інженер, я проєктувала дороги все своє життя і знаю ціну, і знаю, що треба робити. От, наприклад, не дай Бог, комусь стало погано, комусь все. На наш провулок Шевченка заїхати неможливо. І що робити? Хвору людину на руках нести до цієї асфальтованої дороги. Можливо, давайте якось робити паралельно. Начнемо із того, щоб засипати щебенем дороги, якось і це впишіть. І паралельно добиватися. Я, наприклад, мене таке прекрасне село, таке оазисне, в таких деревах, в такому затишку, ні хімії, нічого немає. І от ідеш, коли я йду від ГРП до клубу, так це ж неможливо. Оці будяки, не тротуарів, по проїжджій частині люди біжать ту шпацьку всякі. Ну, не ухожено. Немає в нас голови сільської ради. Це безразлічна людина. От якби, допустимо, я не кажу, я не буду головою сільської ради. Ну, у мене тут росли дерева, гребли бусі, робили бусі, і за кожну копійку, якщо люди щось укладуть, відчитувалися. І я хочу сказати, он Морозівка, це моє рідне село, звідки я родом. Там 4 рази на тиждень сміття збирають. У нас, ну це я не знаю, пересміття везив Баршовку, знаєте? Ну це теж... У нас по оголошенням, раз в рік, там можна концерти узнати, коли сміття, коли концерти. Ні, ну подожди. Машина Хорошо, сьогодні машина приїхала, хто знав про мусор? Тому що раз в рік приїжджає. Бо тому що написали в оголошенні последня п'ятниця. П'ятниця. Написано п'ятниця. Ну подіть почитайте у нас коло. Перший об'яв мені чоловік прийшов і каже, п'ятниця. Приїхали в воскресенье. Щоб і дорогу цю не упускати з виду. Повіше кое-як Ну, схоже. Васильівна, Олег прийшов, почитав об'яву і каже, п'ятницю, тепер лисом забирає. Потім поміняли вже неділя. Почекайте, людина висказується, йде відеотрансляція, нам потрібно розібрати слова у людей, щоб потім з цих слів составити нам протокол. Тому давайте отак. І паралельно, я згодна, її треба робити. Дорога страшна, звичайно. І тротуари, і зелена зона, і все це треба паралельно, щоб ця центральна дорога була достойна оцих прекрасних людей. І удобство, щоб було, і все. І звичайно, щоб, я не знаю, навіть, щоб фури об'їжджали оцю центральну дорогу. Так, я з вами згоден. І насчет висадки грунта, і насчет цього. Оце питання є в порядку денному в протоколах проблемних питань. Я проводив інвентаризацію проблемних питань, і оце от висадка всіх ґрунтових дорог є. І ми будемо окремо по цьому питанню збирати збори, і ви правильно підмітили, що потрібно залучати в це громадськість. Щоб громадськість вкладувала свій фізичний труд, свої кошти, і тоді вони будуть цінити це все. А не так, що від футболу, від сільської ради зробили напит на людину, щоб нав'язали, а людині права не розвивають. Депутатів. У нас депутати в Морозі. Вони тільки за землю, що не дають землі, а землю отримали, на цьому кончено. І попродали. Я 15 років була депутатом, я извиняюсь. Хто тоді що дав, кому давав? Ніхто нікому не давав нічого. А тепер він спіль вже у депутати, як уже їй давай землю. Отут рік народження. Не знаю, я була депутатом, але мені землю ніколи не Ну, от. дали. А тут не знають, Ти як неправильний депутат була, Заїра. Ти неправильний була депутатом. Ну да. Не Неправильний була. Да, это точно. Не така була, як Хто правильний був, той і має
Ви кажете щебень. Всі ми це розуміємо. А хто нам дасть щебень? Знаєте, скільки машин? Слухайте, а грунтовки? Де гроші Може, взяти? ще От наші ґрунтовки, наші Ага. щебенки ми А де їх окремо взяти? збори. А тут хіба одна машина? Людина організовує, на сільську раду вилучаються гроші, дається щось там. Да ви їх Хай побачите. можна Та може оці дешевше буде, чи общини ні? там якщо Це потрібно обговорювати на громадських зборах, які будуть скликані окремо. На даний час у нас питання стану асфальтної дороги до Київського шляху. Дорога, Які так, є так і про- пишіть. які є Магістраль пропозиції? смерті, Паша. Наша дорога магістраль смерті. Тут скільки, оце треба все зафіксувати. Тут кожний рік по 2 аварії смертю. Тобто нам потрібні Тут уже оце третя при моїй битності. Один раз у мою сітку в'їхали, ну, остались нормально. Другий раз у покойної баби Галі. Осталися живі, тільки що все порозривали. Покалічились дуже. Покалічились, тільки побились, поцарапались. Я вже не перший рік і чую отакі от пропозиції, що потрібно в Власівці лежачі поліцейські. А як же? І Щоб вони хоч трошки притишувались там. лежачі поліцейські і дорожні знаки, і Конечно. відмітка біля кожного магазину зебри, пішохідний перехід. І по будівництву асфальту. Які є пропозиції по вирішенню цього питання? Є по пропозиції? Требувати, робить хто з це цим асфальтом? за цим стоїть, требувати. хто дорогами тут Да. А поправляє? хто? Дорстрой у нас ударник у броварах, ударниці в броварах. Ні, це Журовський, так? Ви як хочете, я буду підключати Дорожна прокуратуру. служба. Київську мене знакомі. Які тут не поможуть. Прямо в Київську Вона буду на даний час. заявляти. Я вже й мене Я підняв. володію Зараз прокуратура прибіжить і зробить собі наскільки вона дорогу. правдива. Мене Що в прошлому році бралася служба. Вони мені вчора сказали, треба по вопросу звертатися, не поможуть. В цьому році, почекайте, ви послухайте. В цьому році оце от дорожня служба бере під відповідальність 50 кілометрів. 200 кілометрів невідомо кому. Тобто і це мій особистий аналіз, що десь в терміні 2 років не проглядається ремонт чи будівництво асфальтної дороги. То те, що сталося через півроку, що у нас тут неможливо вже експлуатувати цю дорогу, то що буде через рік, а що буде через 2. Тому що вже пройшло півсезону, а гроші на ремонт не надійшли. Відповідальність за ремонт ніхто на себе не взяв. І ще півсезону ніхто не візьме, тому що скоро об'єднання територіальних громад, Зенківська сільська рада винесла рішення про об'єднання в Баршівську громаду. І от на даний час, десь осінню, чи коли там Верховна Рада постановить вибори, коли вони там відбудуться, і це потрібно пережити вибори, потім це все катавасія, поки вони всі свої кабінети освоять, гроші освоять і Освоїть 2 роки десь. Вони вже А через 2 освоїть. роки ми Скільки нас будемо виїжджати освоювали? на конях. Тут маршрутка просто откажеться їздити. Вони почнуть шукати маршрут через Морозівку і ще щось. І ми знову, Це ми прекрасно знаємо. я пам'ятаю той час, коли ми їздили на електричку, я їздив Да. на роботу на електричку, на учобу ходив. І до Баришівки 3 Маршрутки не кілометри їздив. теж тільки на електричку тьопай туди, бо іначе ж не доїдеш. І якби це зареєструйте, будь ласка, там от лист. Це все правильно, звісно. Так що нам потрібно реагувати на це. Да? Ну, щоб не забути. Давай сюда, давай. Ты тоже завис. Який у нас вихід? Що ви Тобто, нам порадите? Ви що от я крутите, приготував знаєте? проєкт рішення по питанню. Тут у нас сьогодні 2 питання буде. Це координація дій і про ремонт чи будівництво, ну, розгляд стану дороги. І от приготував проєкт рішення. Рішення, що внесено на голосування, визнати дорогу на Бориспіль через село Власівка від початку і до кінця села такою, що потребує негайного ремонту. Це один проєкт рішення. Це окремий. Я так подумав, що щоб не голосувати руками, щоб потім не сказали, що це, щоб не було маніпуляцій, щоб не казали, що це якесь шахрайство. А будемо голосувати так, як депутати на сесії голосують. Своїми підписами, прямо от такими допитувальними листами. Тільки так треба І він буде закріплятися потім протоколом згодно
згодно відеореєстрації. Пата, я один проект рішення. пробачаюсь. Кажіть. Я пробачаюсь. Обов'язково запиши, що неоднократно, кожний рік по 3 смертельні случаї автодорожні Край аварійна край аварійна. 3 смертельні случаї. І оце- Оце вказав такого ти числа послідня. Оце- Смертельна реєстрація. Недавня аварія, що було 3 трупа, це ж біля Та вас. біля нас ми ж бачили. Це Оце, ужас. Води можливо, зайшли. що в яму машина в'їхала. і Летіла, це ужас, кошмар. Укажи, пожалуйста, що зі смертельним ісходом. Да. Це я ж говорю магістрат смерті. Ми в протокол Да, згодно да. фіксації ми укажемо. І другий проект рішення. Визнати дорогу на Бориспіль через село Власівку від початку і до кінця села небезпечною для життя людей пішоходів. Правильно. Чому небезпечною для життя пішоходів? Правильно. Тому що автомобілі виїжджають на тротуар. Да. І, ну от, Все наприклад, правильно. до сусіда, де кашпіт калітку. Я оце дивлюсь, на маршрутку стою. Так, вони всі. Ну, аби хто вийшов, да збили. І вони, шофера відчувають, що якась рівна дорога, і вони нагадують. Не бачать. І калітка внаружу відкривається. Тобто людина за калітки виходить, просто її збивають прямо з забору. Це другий проект рішення. Це по питанню ремонту чи будівництва дороги Київського шляху. в межах села. Об'єднайте їх в один. Воно це кожне слово поокремо буде закріплено голосуванням, потім воно буде об'єднуватись ще в одному протоколі, а потім загальним протоколом. Щоб не було можливості для маніпуляцій основним протоколом, і коли все це в кашу вкинеш всім реченням, тоді буде відповідь. Ну, ви напишіть по ремонту і благоустрію Так, дорог. оце є, оце от два рішення, от я зачитую, ось дивіться. Там благоустрій слово. Це є, от дивіться, у мене 5 рішень. Це значить, що тротуари були. Перше питання по порядку. Це обговорення питання. І друге про координацію дій.